В Україні 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. 7 обстрілів позицій українських армійців було на Донбасі минулої доби. Російсько-окупаційні війська знову застосували заборонені калібри. Позиції захисників Водяного бойовики атакували з мінометів. Поблизу Тарамчука та Красногорівки гатили з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Минулося без втрат. Як повідомили у штабі ООС, на ділянках розведення сил і далі триває розмінування. Стан уповноваженого президента справ дитини Миколи Кулеби, який напередодні з дітьми потрапив у ДТП, покращився, але він і досі у реанімації. Постраждали також двоє його синів, один з них все ще у важкому стані, він без свідомості. Аварія сталася в селищі Чабани під Києвом. На відео з камер спостереження видно, як машина, якою керував Кулеба, виїхала на перехрестя на червоне світло. У машину посадовця врізався мікроавтобус «Фольксваген». Його водій теж травмований. Надзвичайна ситуація у Світловодську на Кіровоградщині. У 40-тисячному місті не опалюється половина будинків. Доведені до розпачу люди вийшли на чергову акцію протесту і перекрили рух на Кременчуцький ГЕС. Докладніше в наступному матеріалі. Із гаслом і скандалами жителі Світловодська перекрили дорогу на Кременчуцьку гідроелектростанцію. Попри обіцянки місцевого приватного теплопостачальника та чиновників відновити опалення, в їхніх оселях досі холоднеча. Ми мерзнемо, діти мерзнуть, ми мерзнемо, садочки, треба дитину десь оставляти, а немає на кого залишити дитину. Приходиться мітингувати, а що робити? Ще 16 листопада підприємство «Світловодськпобут» відзвітувало про запуск 5 котелень. Та більша частина 40-тисячного міста досі без опалення. Через численні пориви теплотраси квартири, лікарні та навчальні заклади не обігріваються. Ірина каже, у дитячому садку, де вона працює вихователькою, температура вище за 5 градусів не піднімається. І у власній квартирі відігрітися не вдається. Замерзають навіть декоративні рибки. Вони подох, практично вже нічого не залишилось, тому що холод такий, вони... сплили пузом кверху. Опалювальний сезон у місті зірваний, кажуть у міській раді. За час своєї роботи, запевняє секретар міськради, підприємство «Світловодськпобут» жодного разу не ремонтувало мережу, і вона просто згнила. Дека частина міста не дає замерзнути саме магістралям, а дека частина міста вже замерзла. В них де по горищам йде розводка, вже перемерзала. Навіть приміщення виконавчого комітету. У п'ятницю міська рада оголосила надзвичайну ситуацію у Світловодську. Та чиновники з Кіровоградської адміністрації вважають, вона не критична. У будинках, лікарнях і навчальних закладах, за їхніми словами, опалення поступово включають. Причиною затримок там називають бездіяльність міської влади та підприємства. Хоча ще влітку область звітувала, проблем немає. Зараз ми і аналізуємо, чому подавалась інформація та, яка говорила про готовність підприємства і можливість розпочати опалювальний сезон. І та ситуація, яку ми зараз бачимо безпосередньо зараз під час запуску, оскільки це дві різні інформації за змістом. Коли громадські заклади і помешкання жителів Світловодська опалюватимуться, невідомо. У місті виявили ще півтора десятка поривів, які не дозволяють подати тепло у кілька мікрорайонів. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Чергова перевірка в Національному парку в Карпатах. Там на кількох гектарах вирубали дерева. І напередодні слідчі одразу з кількох відомств рахували пеньки та досліджували документи. Чи побачили порушення, розкаже Жанна Дучак. Національний природний парк Гуцульщина. Біля адмінбудівлі – столичні та обласні екоінспектори, слідчі Державного бюро розслідувань і оперативники СБУ вирушають у місця вирубувань. Потрапити на вирубку екоінспектори намагаються вдруге. Першого разу в серпні їх не пустили. Лісники Куцького лісгоспу разом з місцевими селянами заблокували в лісі і не дали провести перевірку. На в'їзді інспекторів знову зустрічають лісники і селяни. Оце є об'єднане кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем, посадовим особам ДП «Куцьке лісове господарство», а також за фактом невиконання рішення суду, господарського суду 5 липня 2019 року. До правоохоронців працівники Національного парку звернулися ще торік, каже директор. Через незаконні вирубування, які на їхній території проводять працівники Куцького лісгоспу, збитків наробили на понад мільйон гривень. Наших працівників не допускають в ліс, почали робити відводи дерев, а вже 20 березня цього року виписали лісорубний квиток.
і почали рубати ліс. Лісники переконують, природоохоронного законодавства не порушували. Територія не належить національному парку. Власник – Пістинська сільська рада. Передала ліси у користування Куцькому лісгоспу. На підтвердження – дані Держгеокадастру. Куцький лісгосп на даній території виписав лісрубний квиток на заготівлю пошкодженої деревини. Згідно чинного законодавства погодиш у всі служби, які срубний квиток визнано рішенням суду 24 жовтня 2019 року за позовом екологічної інспекції визнано законним. Та ось екоінспектори наполягають. Лісрубний документ виданий на основі старих матеріалів лісоупорядкування, якими лісгосп послуговувався до створення національного парку. Обидва документи вже не чинні. Які документи Куцький лісгосп заніс в суд? Може, він старі матеріали і приніс? Тут нема 12-го кварталу. З'ясувати, законно чи ні, діяли лісники, взялися працівники ДБР. Кілька годин вивчають надані лісгоспом документи. Далі у супроводі лісників та екоінспекторів йдуть оглядати місця вирубувань. Що можна сказати, що зараз відбувається? Ні, жодних коментарів не буду надавати, проводити, зараз буду проводити. Правоохоронці вже розпочали слідчі дії. Оглядають ділянки вирубок, визначають їхні межі та рахують пеньки. Знімати нам це не дозволили через таємницю слідства. Скільки триватиме слідство, поки що сказати складно. Тим часом екоінспектори вже оприлюднили попередні результати перевірки. Стверджують, лісгосп вирубує дерева незаконно. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. До 4 зросла кількість загиблих внаслідок повеней на південному сході Франції. Рятувальники виявили тіла ще 2 людей. Зливи в регіоні тривали кілька днів. Подекуди за добу випала 2-місячна норма опадів. Через ризик затоплення евакуювали кілька населених пунктів. Влада закликає жителів пересидіти негоду вдома. За прогнозами синоптиків, уже найближчої доби рівень води зменшиться. 29 людей загинули внаслідок авіакатастрофи в Конго. Пасажирський літак упав на житлові будинки. На обловку було 16 пасажирів і 2 членів екіпажу. Лише 2 людей врятувалися. Серед загиблих також родина, що проживала в будинку. Рятувальники витягли з-під завалів 27 постраждалих. Причини аварії наразі з'ясовують. За попередніми даними, у літака відмовив двигун. У Брюсселі майже 10 тисяч людей вийшли на марш. Акцію приурочили до Міжнародного дня боротьби з насильством проти жінок, які відзначають сьогодні. Учасники ходи виставили на вулиці жіноче взуття, пофарбоване в червоний колір, що символізувало жінок, які стали жертвами домашнього насилля. За даними організаторів акції, впродовж останніх 3 років у Бельгії від рук своїх чоловіків або партнерів загинули 98 жінок. Робота краще за пенсію, так вважає 98-річний лікар, що працює в одній із клінік Парижа. Лікувати людей – для нього хобі, яке допомагає і самому залишатися здоровим і активним. Як йому це вдається – дивіться далі. Коли Крістіан Чинай починав кар'єру лікаря, у медицині лише запроваджували пеніцилін. У свої 98 Крістіан досі приймає пацієнтів як терапевт. Каже, тут значно цікавіше, ніж у будинку для людей похилого віку. Там один день грають у карти, інший у бінго. Хтось розгадує кросворди, хтось дивиться телевізор. Потім ще якісь зустрічі з чиновниками, які агітують голосувати за них. Так і до слабоумства недалеко. Я радше попрацюю. Сам доктор Чинай на здоров'я не скаржиться. Має добру пам'ять і відмінний зір. У його кабінеті немає сучасних технічних приладів, лише комп'ютер. Та саме завдяки інтернету, каже лікар, він завжди в курсі всіх медичних новинок. Пацієнтів він приймає 2 на тиждень. Декого знає десятиліттями. Це неймовірний лікар, просто найкращий. Терплячий, уважний, він знає всю мою сім'ю, чоловіка і дітей, і пам'ятає все до дрібниць. До Крістіана завжди черга. У сусідньому місті багатьом доводиться довго чекати, щоб записатися на прийом. Тому доктор Чинай іноді пропонує зареєструватися заздалегідь. За день приймає близько 20 пацієнтів. Зараз усе зовсім інакше, ніж 30 років тому. Люди часто начитуються в інтернеті всілякої нісенітниці, приходять і кажуть, у мене ось така хвороба, випишіть мені такі-то пігулки. Але під час огляду я встановлюю зовсім інший діагноз, за якого сильнодійні препарати не потрібні. За 70-літню кар'єру таке бачу вперше.
Доктор Чинай каже, ніколи не бачив в Україні такої кризи в медицині, як тепер. У Парижі кілька разів медпрацівники влаштовували протести з вимогою збільшити зарплатню та покращити умови праці. У середньому французькі медики йдуть на заслужений відпочинок у 67. Син Крістіана вже полишив практику. Для доктора Чиная робота не тільки хобі, а й заробіток. Пенсію він вважає лише бонусом до зарплати. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер». Поблизу узбережжя Румунії перекинулося судно з вівцями. Воно прямувало до Саудівської Аравії. На борту було 22 члени екіпажу, усі громадяни Сирії. Їх врятували. А от з понад 14 тисяч тварин витягли з води лише 30. Рятувальники запевнили, уцілілий ховець і далі шукатимуть. Що спричинило аварію, з'ясовують. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з «Інтером».